Громадські діячі Польщі та України провели спільну акцію Запалимо символічний вогонь за згодою державних прикордонних служб обох країн. Учасники перетнули кордон поблизу пункту пропуску Мальховіце Нижанковичі. Лампадки та свічі були доставлені на дрезині залізничної колії 102, яка вже довгий час вважається нечинною. Учасники акції також запалили свічки пам'яті на могилах поляків, які поховані на кладовищі святого Яна у Нижанковичах.